Зараз будемо говорити про дійсно найважливіше. Уже весь минулий тиждень новини на каналі «Правда тут» виходять у прямий ефір. І у нас у студії гостя Альона Матвієва. Доброго ранку. Доброго ранку. Це та людина, якій ми завдячуємо появі прямих ефірів новинних на нашому телеканалі, на каналі «Правда тут». Ну, розказуй, як там перша неділя? Я хочу тебе для початку поправити. Тобто, треба завдячувати не мені, а ми зробили це командою. Бо насправді сама б я нічого не зробила. Да? Працювали і журналісти, і звукорежисери, і оператори. Тобто, ми великою командою це зробили і увійшли в прямий ефір. Ну, не можу сказати, що це прям було легко і нам вдалося так. Все прям ідеально. Ми дуже ретельно готувалися 2 тижні. Ось, але знаєте, як завжди, ти готуєшся, готуєшся, а потім раз, і ти щось забув, або там щось не підготував. Ми ж змінювали все абсолютно. Там від бігучки, яка внизу, так. Там до одягу і навіть макіяжу ведучої. Ось, і вже там залишається один день до ефіру, у нас декілька гримерів, і ми не наче там все з ними зробили, обговорили все, і тут я розумію, що у нас от завтра ефір, а ми не проговорили з гримеркою, що нам треба змінити макіяж ведучої, ну, саме з цією. Тобто, і потім почало виявлятися, що, наприклад, там якісь люди, які ми заходимо з ними в перший ефір, от вони так. Там, ну, там, щось забули, щось так, але все одно, ми зробили все добре, і ще сталося так, що ми думали з понеділка виходити в прямий ефір вечірній, ось, але технічно у нас сталися трабли, і, тобто, це була доля вийти так. О 13 годині теж в ефір. І ми вже такі, ну, раз пішли у 13, і все, більше не будемо ходити в записи, тепер тільки в прямих ефірах. Ось, ну, начебто всі щасливі, всі задоволені, тобто ми не втрачаємо час не на запис, і таке, знаєте, ну, ми відчуваємо себе більш чесними по відношенню до глядача, тому що ми тут і зараз, навіть якщо у нас щось трапляється в прямому ефірі, то ми, ну, ми чесні, ну, так буває, так, так сталося. Так, що ж траплялося в перший тиждень в ефірах? О! Такі ситуації, які прям, ви пробовували нерви? Ну так, звісно, випробували. Ну, було таке, наприклад, що ведуча дивиться не на ту камеру, так? І так. Воно ж хочеться все продумати до дрібниць. І от, наприклад, там ведуча вдягла навушник не на те вухо, і воно, ну, дуже видно було. І ми такі, блін, оцю деталь ми не поправили. Там ведуча дивиться в іншу камеру, розповідає, тобто, ну, боком до глядача було таке. Було таке, що сюжет видавали раніше. Ну, от якісь там технічні моменти, але ми вже їх відпрацювали, в принципі, нам тижня вистачило для того, щоб відпрацювати так, і все в нас було ідеально. Ми всі щасливі. Ну, так цікаво, що тепер новини, вони є і о 13.00, і також вони є і в нашому ранковому шоу. Ми, якби, і радіємо, і дивуємося, тому що ми такі позитивні, емоційні, якісь заряджені, і тут входять серйозні новини. З твоєї точки зору, потрібно, щоб все ж таки в розважальному шоу був такий момент серйозності? Так, звісно. Я, дивіться, для початку хочу сказати, що у нас новини, вони не зовсім типові. Типу, якщо порівнювати їх з іншими каналами, то можна сказати, що у нас новини, вони більше корисні. Ми робимо акцент на корисне. Ну, от, зазвичай новини будуються, ну, от як там, спочатку якийсь там треш, там, що сталося, там, пожежа, вбивства, потім вже таке більш розслабляюче, там, щось соціально-політичне, і потім щось розважальне. У нас на ранкового точно ви не зустрінете якогось такого трешу, що там вбили, зарізали, такого не буде, так. Ось, і в нас в новинах там більш корисні сюжети. Ну, от, наприклад, ми робили там по електросамокатах сюжет, да, що на більшості не працюють гальма, і що відповідальності за це ніхто не несе. Ну, це ж корисно, корисне. От глядач встав, увімкнув ранок, він бадьорий, зараз думає, все, зараз я на самокати, на роботу, так? А потім фух, а там у 30% не працюють гальма. І він такий, я, мабуть, на метро. Все. Тобто він отримав порцію своїх корисних якихось порад. Плюс там от зараз ми готуємо теж сюжет про такі дитяча нова розвага, попит називається так. Іграшка. Ну, антистрес оцей, так? Так, здається, тільки стрес. Стрес, ну, для батьків це точно стрес. Ось, і, ну, там, наприклад, навіть я, як мама, я хочу знати, наскільки корисна ця іграшка для моїх дітей, там, з чого її роблять, і взагалі, чи знімає вона насправді стрес, чи просто іграшка, ну, така, просто маркетинговий хід, який дуже гарно зайшов до дітей. От, тому я би назвала наші новини корисними, і для ранку вони будуть, ну, позитивно-корисно впливати. Вони нам необхідні, я переконана. І ну, ми навіть корисні, так. Да, по-перше, ми з Максимом дуже часто, поки йдуть новинні такі сюжети, ми з Максимом, ого, ти чув, а ти бачив, а я упустив. Тобто, за це вам також дякуємо, що ми проінформовані. А які зараз у вас там, можливо, будуть нововведення? Чи поки закріплюємо цей етап? Те, так, що ні, нововведення у нас будуть, і так само під прямий ефір
підранковий, у нас там технічні є плани, заготовки, але я поки не буду ділитися, знаєте, вже зробимо, і потім ви неодмінно станете учасниками цих змін, ось, тому це буде цікаво. Потім стосовно змін, у нас зараз в новинах запускається такий маленький спецпроєкт про людей. Типу, я впевнена, що новини – це про людей і для людей завжди. І, ну, от по-чесному, я прям закохана в людей, вони всі такі різні, знаєте, вони всі такі унікальні, зі своїм якимось темпераментом. І ми зараз покажемо унікальних людей, які заслуговують на те, щоб про них поговорили. Ну, наприклад, там дев'ятикласник, але він вже вчений. Вау, і він вже створив якісь винаходи. Так. Або, наприклад, людина з особливими потребами, яка є благодійником. Розумієте, от ми зараз створимо серію сюжетів, щоб показати, от я кажу, а у мене прям мурашки у самої по шкірі. Тобто нам хочеться розповідати про таких людей в новинах, щоб всі знали, що мене дуже смучує, коли людина зранку встає, от вона абсолютно здорова, бадьора, все, ну там, ну йди, зроби для цього світу щось гарне. Він такий, ну, все погано, там погода нічого не робитиме. Та. Да, погода не та, бо чай занадто холодний, кава занадто гаряча. І ми хочемо прикладом цих людей показати, що ось, можливо, все, ти тільки, ну, тільки треба бажання, і все у тебе вдасться. Так, ну, це стосовно змін. Заберете, що в мене трішки вільного часу, тому що я захочу це дивитися. Я завжди за такий контент, який надихає. Так, ну а гости, ви як шукаєте, мені ось цікаво, якщо ти кажеш про цього хлопчика, це ти особисто шукаєш? Ну, у нас є супер-журналісти, які працюють 24 години на добу, з якими ми підтримуємо зв'язок вночі і вдень. І от вчора ми з дівчинкою-журналісткою паралельно шукали. Розумієте, насправді шукати, ну, буває складно, але зазвичай це відбувається як там? Людина навчається, наприклад, в малій академії наук. Да? Я така, о, точно, а у мене є знайомий, який теж там навчається, але я не знаю, чи є у нього номер телефону. Ми починаємо обмінюватися контактами. Журналістка продзвонює, пише в усіх соцмережах, кому тільки можна з малої академії наук. Ось, і все ж таки знаходить цього хлопчика, але так як він в 9 класі, то треба зв'язуватися з його батьками. Тому, ну, знаходити людей буває складно, але воно того варте. Однозначно, воно того варте. Хочеться запитати, ну, про хлопчика-науковця ми зрозуміли. Кого іще із таких оригінальних або видатних українців чекати? А, все. Не будемо поки говорити. І навіть... Так, не будемо загадувати, знаєте, щоб, ну, не наврочити, скажімо так. Я вже і так дві особистості сказала, да? Це науковець і людина, яка з особливими потребами, але вона сама є благодійником. Ось, а далі... Тобто це точно не будуть якісь зірки поп-музики, які там просто от вони надихають, якби теж в свою чергу, але ні, це будуть звичайні люди, яких ми зустрічаємо в міському транспорті, з якими ми стоїмо, скупляємось в магазині, і навіть не здогадуємося про те, наскільки в них велика душа або наскільки в них висока IQ, так? Ну, так, це, до речі, слухай, дуже класно. Цікаво. Угу. А я одного разу, до речі, можу вам підкинути одну людину, таку цікаву бачила. Не знаю, чи буде він говірливий, як ми тут всі в студії, але, можливо, має бути цікава розмова. Чоловік, водій тролейбусу, і на якісь свята він вдягає фрак, костюмчик такий, і от, ну, ставлення людини, знову ж таки, до роботи. Можна просто їхати, а можна з позитивом, там ще якась музика класична грала. І це, здається, був маршрут 18-го тролейбусу, якщо я не помиляюся. Тому так, о, кидаю вам. Так, 18... Точно, ми тепер будемо знати і можемо навіть передати вітання, да, цьому водію тролейбуса і сказати йому дякую за те, що він піднімає настрій просто так. Тому що, от знову ж таки, бувають, є позитивні люди. От, наприклад, це ну, позитивні навіть таке. Нестандартні. Зараз поясню. Ні. Доволі часто ми зустрічаємо, навіть там, коли перевдягаються люди, там вони навіть там підвозять когось безкоштовно, дарують комусь подарунки, але зазвичай це блогери. І вони, типу, це використовують, ну, задля своєї популярності чи задля того, щоб... Дарують по-чесному. Так. Так. Ось. І тут велика різниця. А ми розповідаємо про тих людей, які роблять це просто так, для того, щоб просто зробити якісь добрі речі, позитивні. Ось. І ми розширюємо ще... більше будемо робити сюжетів, як я казала, корисних, такі там, типу, як про іграшки, про самокати. Ми орієнтуємось зараз і обговорюємо з журналістами про те, що ми повинні робити контент такий, щоб було цікаво подивитися і жіночці в Полтаві, і жіночці в Києві, і жіночці в Жантомирі. Ми ж все ж таки більше орієнтуємося на жінок, ось, а вони вже все розкажуть своїм чоловікам.
І тому, якщо у мене вже є така можливість, я до вас прийшла, ми запрошуємо в свою команду позитивних людей, журналістів, які мають досвід, а головне, які мають бажання створювати новини, робити їх кращими. Тому що ми хочемо робити багато контенту, а для цього нам треба величезна команда. Вона і так в нас велика, але ми будемо ще її зміцнювати і робити її сильніше. Тому я запрошую так до нас. Тут можна ще, знаєш, доповнити, друзі. По-перше, так, ми шукаємо прекрасних людей у нашу команду. Ну і також ми будемо раді, будемо вдячні вам за допомогу, коли ви у нашій соціальній мережі Instagram, Facebook, Telegram або в коментарях на YouTube-каналі будете також про когось згадувати, про, можливо, про свого знайомого, який винайшов автомобіль, або просто про сусідку тьотю Галю, яка там врятувала, я не знаю, всіх від повені чи щось в такому дусі. Тобто будуть допомагати нам з героями, теж буде прикольно. Так, але тут, знаєте, навіть не про те, щоб допомагав нам глядач, а про те, що ми хочемо допомогти. Ну, не дарма, що говорять, що журналіст – це четверта влада, так? І якщо все ж таки сталася якась проблема, біда, або ви не знаєте, там, як вирішити своє питання, да, яке там тягнеться руками, ми готові прийти і допомогти вам інформаційно, зняти сюжет, поєднати вас з людьми, які можуть пояснити, як краще вирішувати цю питання. Ну, і завжди, коли якась проблема чи питання не дає розголосу, йому надати, то воно якось завжди швидше все робиться. Ось, можливо, ну, ви просто хочете розповісти там про якусь людину. Так, звертайтеся, пишіть в соцмережах, на сайт, тобто скрізь є контакти, ви можете просто повідомлення відправляти. Ми обов'язково побачимо і обов'язково прийдемо до вас на допомогу. Почуємо і побачимо кожного. Так. Клас. Так, я не знаю, у мене таке зараз натхнення під кінець нашого ефіру, тому що 100% є голодні журналісти, які шукають роботи, і у вас є той хліб, за який можна вчепитися, якось так хочеться сказати. Клас. Так, ми за останній час, я б сказала, дуже пришвидшилися. Ну, типу, журналісти, вони якось самі себе промотивували, я навіть не знаю, як це трапилося, все було випадково, ну, поки готувалися до ефірів, вони якось самі себе бадьорили, і вони зараз, ну, справді, в пришвидшеному форматі шукають героїв, пишуть, виїжджають на зйомки, там, їдуть кудись у відрядження. Тобто вони все роблять швидко і з ентузіазмом, тому ми готові приходити до вас на допомогу. Швидко і з ентузіазмом. Так, ну, а ми готові, на жаль, стався той момент, коли ми готові попрощатися. Друзі, у нас у студії Альона Матвєєва, це продюсер новин на телеканалі «Правда тут». І, ну, якщо я вже розпочинаю, дякую, що ви з нами. Зустрінемось завтра з 8:00 на «Правда тут». І обов'язково розпочинайте ранок з нами, тому що це гарна традиція та заряд позитиву на кожен день. Ми обіцяємо. Якщо ви хочете бути в центрі найактуальніших подій, знайомитися з новими, цікавими та успішними людьми, вам потрібно підписатися на телеканал «Правда тут» і підписатися на наш YouTube-канал, щоб бути в центрі всіх подій. Так, і не забудьте, будь ласка, поставити палець догори, написати коментар і увімкнути дзвіночок, аби бути в курсі оперативної інформації. Thank you so much for this. We'll be right back.